ми сидимо вдома на карантині. Але найболючіша тема для усіх дівчат та жінок – це те, що салони краси зачинені. Так, так і ще раз так. Я впевнена, що ви зі мною погоджуєтесь. Повідростало та позмивалося усе. Волосся, брови, нігті та все інше. А коли ходили востаннє до косметолога, я навіть не хочу. Ні, я відмовляюся про це думати. Але, знаєте, в усьому треба шукати свої плюси. Тому ми з командою експертів знову вирішили прийти до вас на допомогу і поговорити цього тижня про домашній догляд за обличчям, бровами, волоссям. Тому беріть блокноти та записуйте усі поради. А з вами на зв'язку домашній відеоблог жіночого ток-шоу 3G+M і я, Катя Лунгу. Привіт! І з нами на зв'язку перший експерт – це Катерина Катеринич, косметолог, власниця студії Q-Lab Beauty Cosmetology. Катюша, Катюша, привіт тобі, я дуже рада тебе бачити. Здравствуй, Катя, здравствуйте, дівчатки, і здравствуйте всі, хто нас сьогодні смотрить. Поділись, будь ласка, який же він догляд за обличчям під час карантину? І я думаю, що ти зможеш поділитися доглядом за обличчям для різних типів шкіри. Хочу начать с того, что ваш домашний уход во время карантина должен быть точно таким же, каким он был у вас и до карантина. То есть, если вы считаете, что вы сегодня не выходили на улицу, не занимались интенсивно спортом, не делали какую-то генеральную уборку, и ваша кожа чиста, то вы заблуждаетесь. Очищение – это самый базовый этап в домашнем уходе, который должен быть всегда, вне зависимости от обстоятельств. 2 раза в день, утром и вечером вы умываетесь. Что касается типов кожи, то мы знаем, что их 4, да, сухая, нормальная, комбинированная и жирная. Отдельно останавливаться на каждом я не буду, скажу только лишь то, что все ваши средства в домашнем уходе должны быть подобраны конкретно под тип вашей кожи, под состояние вашей кожи и под ваш возраст. Значит, базовый первый этап в уходе за собой – это очищение. Для сухой чувствительной кожи это будут какие-то пенки и муссы предпочтительнее. Для всех остальных типов кожи это будут гели для умывания с более жестким, более активным составом. Значит, умываемся мы 2 раза в день. Утром и вечером, как я уже сказала. А второй этап в уходе за кожей лица – это эксфолиация или же глубокое очищение. Это не ежедневный этап, мы его производим 2-3 раза в неделю, опять-таки в зависимости от состояния вашей кожи и в зависимости от средств, которыми вы пользуетесь. Для более чувствительной, тонкой, сухой кожи это будут средства в составе с ферментами или энзимами. Это могут быть различные тоже средства для умывания, очистители, ферментные пудры сейчас популярны. Различные, может быть, даже маски. А для более такой плотной, толстой, жирной кожи это могут быть скрабы, но мелкодисперсные, чтобы не травмировать кожу. Или же те же самые средства для умывания, но уже с более таким жестким составом, с кислотами, с более активными компонентами. Далее, третий этап в уходе за собой – это тонизация. Это самый игнорируемый этап на сегодняшний день, но он обязателен. В двух словах расскажу, почему. У кожи есть pH, да, кислотно-щелочной баланс, который при умывании, при контакте с водой, при использовании различных очищающих средств нарушается и, соответственно, тогда ослабевает наша гидролипидная мантия, которая служит защитой нашей кожи. Если мы умылись и не протонизировали лицо, мы как бы оголили свою кожу для воздействия агрессивного различных факторов окружающей среды, для контакта с различными микроорганизмами, которые нам не нужны на коже. Поэтому, пожалуйста, для того, чтобы не забирать у своей кожи важную такую барьерную защитную функцию, всего-навсего пару простых движений, протерли лицо тоником после умывания, и она защищена и очень здорово. Поэтому не игнорируем. И четвертый этап – это увлажнение. Ну, сюда же можно отнести и питание. Это в идеале, конечно, иметь сыворотку под крем, да, и непосредственно сам крем. Ну и, конечно же, различные увлажняющие питательные маски, витаминные. Это тоже 2-3 раза в неделю, пожалуйста, это все делаем. Друзі, а з нами на зв'язку Антоніна Іванова. Всім привіт! Мене звуть Тоня, я візажист, бровіст.
і працюю вже 7 років в б'юті-індустрії. Брови – це прикраса, прикраса обличчя дівчини. Від форми залежить багато чого. Вона може як і зробити обличчя гарним, так і навпаки. Ну, м'яко кажучи, не дуже гарним. Як відростити брови? Тому що під час карантину це ідеальний варіант змінити форму, відростити, відрощувати волосся на бровках. Як це правильно зробити? Перша і основна функція – це захист. Бровки наші захищають очі від крапельок поту, від води. Але ще друга функція – це естетична, як ми кажемо, пощіпать, покрасить. Тому, по-перше, от у вас є ваша класна натуральна форма, і її створив Бог, щоб вам вона пасувала, щоб це було гармонічно. Не спішіть її міняти, щіпати, переробляти. Я розумію, що тренди нам диктують, але все ж таки, ваша первинна форма, вона і буде для вас ідеальною. Так, якась антиреклама. Не щіпайте, не красьте. Я провісно, ви не щіпайте, не красьте, привіт. Ладно. Просто я кожного разу, пам'ятаєте брови 20-х років, коли були такі ниточки, в мене теж були такі ниточки. І зараз в мене, до речі, там татуаж остатки буквально, і вже отросли мої брови. І я борюся за кожен волосок. І коли приходять клієнтки з широкими бровями, я ніколи в случаї не зроблю їм ниточки. Я буквально по одній волосинці, як от серце, отриваю, і кожну волосинку хочу зберегти. Як відрости, якщо ви все-таки перещіпали оті брови 20-х років, у вас вийшли ниточки? Ну, звісно, кажуть дівчата, я не щіпаю. Як ви відрощуєте? Я не щіпаю. Я не щіпаю це, я не щіпаю і нічого не роблю. Я відрощую це, коли ви дійсно робите якісь дії, алгоритм дій цілий у вас повинен бути. Перше – це очищення брів. Не користуйтеся ніякими помадками, які забивають кожу, і волоски не можуть пробитися, да, з п'ячого режиму навіть проснутися. Очищуємо таким йоршиком із вашою гелєвою умивачкою, яку ви вмиваєтесь, прочистуйте хорошенько, щоб бровки були чисті, щоб там хорошо вони от кожа, і вони могли далі дихати і отростати собі так, як вони ростуть. Взагалі брови відростають повністю за півроку, якщо реально не трогати, їх прочосувати, мазати ще там маслами додатково. Якщо за півроку не відросло, вже не відросте. Ви просто вищіпали в тих зонах, наприклад, отут, отут, сильно отут, і у вас брови вже можуть і не вирости. Вам, можливо, потрібен татуаж і не ждіть чуда. Але попробувати варто. Я би за вас взялась, і ми б разом по кроку буквально це все робили, окрашували б кожен місяць. Я б вам показувала ту зону, яку точно не можна трогати, і ви б відпустили бровки. Якщо ні, то вже просто за те ми все зробили. Такий йошик коштує 5 гривень. Я своїм клієнтам дарю просто, щоб вони були для ріснічок і для бровок. Можна наносити органове масло і одразу прочісувати. Також є таке масло, масло усьми, яке також відрощує бровки. Я зараз тестую, другий місяць цього. Ефект є, невеличкий, але є. Тому потрібно пробувати. Дівчата, а з нами на зв'язку майстер, якого я дуже люблю. Ви її всі знаєте, це Леночка Стенчикова-Похиленко, б'юти-майстер. Леночка, я тебе вітаю. Привіт, Катруся. Привіт усім, хто сидить на карантині. Я теж на ньому сиджу і гуляю на балконі. Але для того, щоб вам було не так сумно, ми сьогодні поговоримо про домашній догляд за волоссям. Якщо під час карантину ти хочеш привести до ладу своє волосся, також його відростити, там, зробити його м'якше, ну і інші процедури, зараз про це ти все розкажеш, чи треба його фарбувати, чи краще його начіпати, хай там корінь відростає, що ти скажеш? Дівчатка, що стосується взагалі фарбування волосся, чи шкідливо воно, чи не шкідливо, дівчатка, період агресивних фарбників у нас вже давно-давно пройшов.
Зараз індустрія краси крокує з кожним роком все далі і далі. Вдосконалюються формули фарбників. І навіть зараз є такі хімічні сполуки, які ми додаємо до фарбування, для того, щоб сам період фарбування волосся не пошкоджувалося, а навіть відновлювалося і лікувалося. Є безаміачні фарбники, екофарбники. Дуже широкий спектр, це вам підкаже ваш майстер. Але що стосується фарбування волосся на карантині в домашніх умовах, чесно, я б вам не радила. Почекайте, тому що ви можете натворити біди, яку потім навіть ваш майстер просто не зможе розгрести це все. Тому давайте займаємося доглядом та відновленням на карантині. Катюша, я думаю, що ти зі мною погодишся, що наразі у сучасному світі маски на обличчя та патчі під очі – це мега-мега популярний продукт. Особливо патчі, їм користуються усі. Як ти вважаєш, чи дійсно вони такі класні, чи краще зробити вдома у домашніх умовах, я маю на увазі маску, і вона буде більш эффективнейше. Да, действительно, тканевые маски на сегодняшний день очень популярны. Их очень много можно приобрести в интернете. Патчи тоже все носят. Что я думаю по этому поводу? Ну, я как профессионал, да, своего дела, могу, конечно же, рекомендовать только профессиональную косметику по уходу за собой, если это хорошая, качественная, повторюсь, профессиональная линейка косметики, тогда что значит это? Что косметика изготовлена из качественного отборного сырья. Это значит, что она дерматологически тестирована и она прошла ряд клинических исследований. Тогда какие бы ни были маски, тканевые, гидрогелевые, кремовые, альгинатные, гелевые, какие бы они ни были по своей текстуре, они все будут хорошо работать, будут иметь активные составы. Главное правильно подобрать подходящую конкретно вам маску. А если же, конечно, это такой, ну, знаете, откровенный масс-маркет, который вот на каждом шагу в интернете встречается, то, ну, большой пользы они вам не принесут. Что же касается самостоятельно приготовленных масок, ну, они имеют место быть, конечно же, только прошу вас быть осторожными, чтобы не было аллергических реакций, потому что все-таки, ну, продукты питания, да, из которых готовятся эти маски, ну, могут вызывать определенные реакции на кожу, поэтому здесь осторожно. Самый лучший вариант, конечно, это профессиональная косметика, но здесь каждому свое. Что касается патчей, то... Ну, патчи имеют место быть, конечно же, в домашнем уходе, но я их воспринимаю как какое-то экспресс-средство перед каким-нибудь мероприятием. Для ежедневного использования, ну, они как бы не... Они могут просто не оправдать ваших ожиданий. Они не борются с мимическими морщинами вокруг глаз, они не решают проблему темных кругов и отеков. Поэтому, ну, не возлагайте на них больших надежд. Если вы хотите потратить какой-то ресурс на свою периорбитальную зону, зону вокруг глаз, то просто купите себе хорошую сыворотку, качественную и крем для этой зоны. Вот патчи – это не решение всех вопросов касаемо этой зоны. Тонечка, поделись, будь ласка, як правильно щипати брови і у яких зонах де щипати? Тому що я чула про таке, якщо, ну, дуже перестаратися і перещипати, то вони можуть взагалі на тому місці більше не рости. Волоски наші ростуть з центра вверх, дивляться волоски. Тут вони в радугу так складаються, і ось тут ростуть 45 градусів, якщо до горизонту, то так 45 градусів вниз. І щипаємо відповідно знизу до гори. Отак. Тут ми щипаємо. Так. І старайтеся не сильно лізти в головки. От буквально толщина пальця, отут ви щипаєте. От тут і тут уже сильно не лізете, тому що можна перещипати. І тоді буде дуже велика така відстань між бровками і одразу плюс 10 років. Леночка, скажи, будь ласка, домашній догляд за волоссям, чи є якісь особливі етапи і, можливо, є якісь секрети, особливості, як правильно треба за ним доглядати? Ну,
що повинно бути в нас для щоденного догляду, а також спеціального догляду за волоссям. Перше – це шампун, який відповідає вашому типу волосся. Його функція – очистити ваше волосся від різних хімічних залишків, від пилу, від бруду, який ви набрали за цілий день. Друге – це кондиціонер. Кондиціонер – він має розплутати наше волосечко після того, як ми його промили шампунком. Далі, це в нас змивальний догляд. Далі в нас буде незмивальний догляд, це спрейчики для волосся, які зволожують, кондиціонують наше волосся. Ми його наносимо після шампуні кондиціонеру і не змиваємо. Також це різні олійки або, як в мене, шовк для волосся, які наносяться по довжині на вологе волосся, а також на кінчики. І гарна масолюка, це я потім покажу, як це використовувати. Також я дуже люблю олійки в вигляді капсули. Капсулку ви розрізаєте і наносите олійку на вологе волосся. Є також спецдогляд. Так, в нас масочки, які ми наносимо на хвилин 20, і це вже є живлення нашого волосся. Потім ми масочку змиваємо. Дуже люблю спеціальні ампулки для волосся, також для живлення, які робляться двічі на тиждень, тричі на тиждень, кому як необхідно. Також в мене є, скажімо так, ніжтички, фішечки, це теж незмивана така штучка або експрес відновлення нашого волосся. Він може бути як змиваємий, так і незмиваємий. Це дуже багато вітамінів, дуже багато вітамінів, живлять наше волосся. Також в мене вдома є, зараз це дуже актуально, весна, випаління, вітамінус і так далі. Тому я проходжу декілька разів на рік курсом, скажімо так, такий курс від випадіння волосся. Виходить шампунь спеціальний і спеціальні ампулки, які ми двічі на тиждень використовуємо. І в мене є такий спрей, це прям експрес-експрес, якщо вже там ситуація help і сос, то в мене є 2% мінексиділовий спрей проти випадіння нашого волосся. Тому це ця гора, скажімо так, косметики – це дійсно мій догляд за волоссям. І я вам раджу використовувати різні засоби. Да? Ви можете використовувати свої фірми. Якщо хочете, я потім розкажу і покажу всі ті фірми, які використовую я. Але цей пакет «Щоденний догляд» він повинен у нас бути для нашого успішного волосечка. Катюша, скажи, будь ласка, я чула, що треба у домашніх умовах обов'язково робити масаж, що він допомагає підтягувати нашу шкіру, або щоб не було зморшок. Що ти скажеш, чи правда це, чи ні? Масаж лица, дійсно, це дуже така хороша, полезна процедура для лица. Опять-таки, це не рішення всіх имеющихся вопросов, но в условиях сидіння дома, в условиях свободного времени, коли ми не можем пойти в салон для какой-то более профессиональной процедуры, то, конечно же, мы просто даже таки обязаны делать себе массаж лица. Для этого нам могут понадобиться какие-то помощники. Вы можете приобрести себе роллер, я покажу, какой у меня. Можете приобрести различные массажеры. Это могут быть камешки, гуаша, это могут быть баночки. Специальные для массажа, вакуумные, то есть что угодно. И здесь главное, самое главное правило – придерживаться двух моментов. Да? Если того требует ваш помощник в массаже лица, то обязательно наносить средства для скольжения. Это может быть маска или сыворотка. И работать только по массажным линиям, самое главное, не перерастягивая кожу, чтобы себе не навредить. Значит, помним, да, что работаем от центра к периферии, показывая основные массажные линии. От подбородка к углу нижней челюсти, от угла рта к мочке уха, от крыла носа к козелку, от центра лба к височной зоне. Также лоб можно прорабатывать вот такими поглаживающими движениями снизу вверх,
Что касается зоны вокруг глаз, пожалуйста, ее не перерастягиваем. Работаем по верхнему веку от внутреннего угла к внешнему, по нижнему от внешнего к внутреннему. То есть вот такими поглаживающими движениями. Если наносите что-то, можно вот похлопывающими такими мочками краешками пальцев внедрять какие-то средства. Все, больше мы глаза свои не трогаем. Если вы будете работать сугубо по массажным линиям и не перерастягивать кожу, то, пожалуйста, у вас всегда будет свежий такой отдохнувший вид. Массаж дает хороший лимфодренаж. Вы раскачиваете, прогоняете свою лимфу, снимается отечность, улучшается микроциркуляция крови, соответственно, к коже поступает больше питания, больше полезных микроэлементов, веществ и кислорода. Поэтому, пожалуйста, это очень хорошее средство в условиях карантина для своего прекрасного внешнего вида. Тонечка, поділись, будь ласка, які тренди 2020 року? На сьогоднішній день дуже популярні бровки, які мають ось такі як просвітики, як дирочки. Вони виглядають дуже такими живими, натуральними. Якщо раніше ми брали олівець і прямо зафарбовували, щоб не було ні однієї там дирочки, точечки, щоб це було ефект татуажа, то на сьогоднішній день просто зачесали милом, буквально взяли от йоршик, намочили з водичкою, зачесали, і тільки там десь трішки додали густоти. І все, і у вас просто розкішні, шикарні бровки. Початок навіть можна не зафарбовувати, щоб він був взагалі безволосково такий розмитий. Це дуже естественно і молодить. Це освіжає кожну дівчину будь-якого віку. Вони стають такими більш ширшими і більш до вашої природної форми. Леночка, одне із болючіших запитань, наприклад, для мене так точно, домашні або просто маски для волосся. Хоча давай зачепимо й домашні маски для волосся. Краще їх зробити вдома чи все ж таки купити? Я один раз вичитала в інтернеті, бо хочу відростити волосся, що треба змішати гірчицю з теплою водою, потім на коріння це все нанести. І що я отримала? Я отримала опечене коріння і лікувалась. Ось і все. Як ти вважаєш, краще купити чи спробувати якісь маски самі вдома? Ну, це прямо улюблене моє запитання. Значить, супермасочки, так? Берете кам'ячок, берете олійку олівкову, берете трошки солі, трошки цукру, трошки спеції і заправляєте цей салат. Дівчата, не треба наносити це на волосся. У нас наша індустрія працює дуже гарно, і повірте мені, поважаючи себе фірми, які витрачають дуже багато грошей на те, щоб в них цілий штат хіміків, лабораторій, які там працюють і день і ніч для того, щоб наше волосся було гарним і привабливим. Як ви гадаєте, мені здається, що все це все-таки працює. Тому я особисто не калатаю. Не можу сказати, що я цього не робила. Я це експериментувала, ось цей кам'ячок і жовточок, але це було жахіття і страхіття. Тому, дівчата, будь ласка, довіряйтесь професіоналам і професійним засобам. Просто підберіть те, що вам підходить. Тонечка, давай зупинимось на такому моменті. Кажуть, що хна дуже погана для нашого організму. Вона може навіть викликати алергію. Чи так це, чи ні. Або давай так краще. Хна чи просто краска для брів. Що краще? І обов'язково перед тим, як майстер починає фарбувати брови, треба провести алерготест. Здається, так він правильно називається. Чи потрібен він і як його проводити? І чи можна його проводити у домашніх умовах? Я за фарбу. Чому? Тому що фарба більш простіший продукт. Вона вимивається з волосків. Хна – це листя лавсонії, які перемелені. І плюс там дуже багато хімії ще додають, щоб вона не була рижа. Урзол додають. І хна, вона залипає в волосок, в кутикулу волоска, забивається, не вимивається. Вона може утяжеляти волос, вони почнуть у вас випадати і будуть облисіння бровей. Тому я
особисто вам рекомендую починати обов'язково з фарби. Хною можна зірвати алергію, хоча фарбою також. Це ніхто від цього не застрахований. Приходьте на курси, ми розбираємо дуже детально фарбу, хну, що як, пробуємо різні бренди, все індивідуально. Але так, якщо ви все-таки надумаєте дома зробити, да, корекцію покраску бровок, то я вам рекомендую купувати фарбу мінімум від 100 гривень за тюбік. Окисливач беріть тройку. Тройка трішки змінить ваш колір. Чорними, сірими кольорами не фарбуйте, це дуже темні кольори. Беріть світло-коричневу фарбу або просто коричневу. І буде більш-менш такий естественний, гарний ефект, натуральний. Алерготест. Алерготест робиться як? Замішується ця фарба. Ви можете навіть вдома спробувати. Майстри при першій зустрічі вам пропонують зробити алерготест. Але ніхто не хоче чекати. Чому? Пояснюю. Робиться заміс фарби. Ложиться, да, між... кладеться між пальчиком, мізинчиком і безіменним, згиб локтя, за ушком і на зону брів. І чекаємо 2 тижні. Хто буде чекати 2 тижні? Ніхто. І якщо було якось почервоніння, якась реакція, то ми відповідно не фарбуємо бровки. Але ми з вами не, на жаль, не дерматологи, можливо, на щастя. І ми не можемо діагноз поставити, що дійсно була реакція і алергія. Катюш, скажи, будь ласка, давай зупинимось на тій темі, що водний баланс та вітаміни, особливо під час карантину, вони нам особливо потрібні. Чому? І які вітаміни, не забудемо про це сказати, які вітаміни обов'язково потрібні нашому обличчю, нашій шкірі, я маю на увазі, і взагалі організму? Конечно же, все в нашем организме от работы внутренних органов до нашего какого-то гормонального статуса зависит от количества имеющейся влаги. Мы знаем, что мы состоим на 70-80% организм человеческий из воды, поэтому, конечно же, пьем воду, восполняем свои гидрорезервы, как всего организма, так и кожи. Ежедневно желательно хотя бы 1,5-2 литра чистой негазированной воды выпивать. Это очень важно как для функционирования всего организма, так и для красивой, здоровой, сияющей кожи. Поэтому пьем, приучаем себя. Что касается витамин, конечно же, я вас не призываю заниматься самолечением и бежать в аптеку срочно за витаминами. Но есть ряд витамин, которые важны для нашей кожи. В норме мы их получаем с пищей, мы их наносим на кожу с различными средствами уходовыми. Но норма – это такое понятие абстрактное. Конечно же, сейчас дефицитное состояние есть практически у каждого, поэтому узнаем о них и восполняем. Какие витамины важны для кожи? В первую очередь, это витамин А. Это такой необходимый антиоксидант для сохранения молодости и здоровья кожи. Можно принимать вовнутрь, можно использовать в различных косметических средствах. Витамины группы В различные, они тоже важны для восстановления, для правильной, хорошей регенерации клеток кожи. А витамин С, это вообще наш лучший друг, особенно в условиях нынешних, в условиях пандемии. Он нам нужен для нормальной, хорошей функционирования нашей иммунной системы. Также это важнейший компонент, который для кожи, который участвует в синтезе коллагена, чтобы кожа была всегда упругая и находилась в тонусе. Витамин D в косметике, конечно же, мы его не найдем, но он синтезируется в коже на солнышке, мы знаем, да, но он очень важен тоже для функционирования, для полноценного такого цикла жизнедеятельности клеток кожи. Витамин E – это также важнейший антиоксидант, который помогает бороться со свободными радикалами. Поэтому пьем воду, принимаем витамины, умываемся хорошо, очищаем кожу, увлажняем и питаем, и всегда будем красивыми и здоровыми. Леночка, скажи, будь ласка, шампуни руйнують волосся, чи навпаки його живлять? Безсульфатні, екологічні і інші. Просто в мене була така ситуація, коли мені порадили безсульфатну шампунь професійну, вона дорого коштувала, я її купила, і
Що я отримала? Я отримала після одного разу користування жахливу лупу. Я потім лікувалась. Хоча кажуть, що безсульфатний шампунь не руйнує волосся. Твоя думка з приводу цього? Насправді вони його і не руйнують, і не шиблять. Якщо він правильно підібраний, то він просто має функцію очищення. Очищення від грязі, від бруду, від пилу, від різних хімічних залишків лаків, які ми наносимо, піночок, гельчиків, сухих шампуньок і всього іншого. Він просто очищує. Що стосується безсульфатних чи екошампунів, дівчатка іноді жаліються, що ось пробувала екошампунь безсульфатний, і в мене така лупа, і в мене таке все чухається і так далі, тому подібне. Дівчатка, насправді, якщо ви використовуєте лаки, пінки, гелі, сухі шампуні, або ви живете в якихось районах з підвищеним рівнем викиду газів, там, да, смогу і так далі, то особисто це моя думка. Я не впевнена, що еко-шампуні, безсульфатні шампуні, вони зможуть реально нормально очистити, якщо ви користуєтесь усіми засобами з силіконами. Да? Воно його просто не розчинить. Але якщо використаєте тільки екопродукцію, то так. Тобто це еколак, це екогель, це екопіночки, еко, тоді вже переходьте на еко. Якщо ви знаєте, що ви берете масочку з силіконами чи ще щось, то зрозумійте, що безсульфатний екошампунь, як би я їх не любила, вони не зможуть справитися з цим. Тому, але кожен вибирає для себе те, що йому до душі. Тонечка, ми багато кажемо про те, що треба вдома доглядати за собою, за своїми бровами, змінити форму, так інше. Але, якщо ти хочеш змінити форму, відростити брови, чи можна їх красити, чи краще їх взагалі не чіпати? Я думаю, треба. Для чого? Для того, щоб ви, наприклад, раз в місяць прикрашуєте бровки вашого майстра. Він вам показує, де щіпати, де не щіпати. Чому? Показує, як правильно зробити масаж. Просто деякі дівчата роблять масаж, щоб був краще кривообіг і щоб відростали бровки. І роблять це дуже агресивно, вони собі прям деруть кожу. А якщо у вас ще суха шкіра, то це взагалі травматично. Показую вам зараз масаж. Просто так злегка, ледве придавлюю і прочісую. Можна вниз і можна просто з такими придавлюючими рухами. Без фанатизму, дівчатки, любимо себе, і кожен рух повинен бути такий просто приємний, ніжний. І ви, наприклад, приходите до майстра, він вам прикрасив, навіть шкіру прикрасив, да, гель-краскою або хною, і показує, що ось тут не можна вищіпувати. Ви по цій формі собі вже тренуєтесь і робите бровки. Але я би зробила навіть довготривалу укладку брів вам. І всі волоски просто були більш слухняні, ви б могли їх розчісувати навіть без мила, просто або гелем, або просто йоршиком. І олівцем собі трішки там би додавали, і це було б вже дуже гарно і естетично. Катюш, я знаю, що ти погодилась показати нам свій щоденний догляд за обличчям, тому, шановні глядачі, обов'язково зараз подивіться, я думаю, що вам буде цікаво. Сегодня я вам продемонстрирую все этапы домашнего ухода за кожей лица. Итак, начинаем с умывания, с очищения. Этим мы начинаем свой день, этим же мы его и заканчиваем. Значит, вот я взяла немножечко геля для умывания, вспенила его вот так вот в руках водичкой. Видите, образовалась пена. И очень мягко, деликатно наношу по массажным линиям на лицо. Не перерастягивая кожу, не надо резких движений. Просто аккуратненько прорабатываем все зоны на лице. Не забываем вот
возле ушек обязательно. Следующий у нас этап – это эксфолиация или же глубокая очистка лица. Как я уже говорила, средств здесь может быть большое количество, разнообразие. Я беру вот такой вот скрабик. Вот он такой очень мелкодисперсный, немножко на влажными ручками или на влажное лицо. Я вот его тоже в руках разогреваю и наношу аккуратно на лицо. Так как у меня кожа склонная к жирности, да, то я все время отдаю предпочтение проработке и больше внимания уделяю Т-зоне. Это лоб, нос и подбородок. Умываемся обязательно прохладной водой, обязательно горячей водой, пожалуйста, не умывайтесь. Я беру вот так вот два спонжа, смачиваю их тоником и протираю хорошенечко лицо. Далее покажу кратенько, как делать массаж лица в домашних условиях. У меня вот такой вот помощник, это нефритовый роллер. У вас может быть что угодно, это могут быть баночки вакуумные, это может быть любой другой массажер. Ну, то есть не имеет значения. Главное, как вы это делаете, и самое главное, соблюдать два правила. Если нужно, то обязательно наносить масло или сыворотку для лица для скольжения. Вот таким роллером можно работать без этого всего. На баночке, под баночки обязательно. И второй момент, это обязательно делаем любые движения, очень деликатные, и только по линиям наименьшего натяжения, по массажным линиям, вам о них уже рассказывала. Итак, начинаем снизу вверх. Мягко, кожа у нас не тянется, она просто вот чувствует такой приток крови, лимфодренажный эффект чувствует. Видите, вот уже краснеет, это значит, что усиливается, улучшается микроциркуляция. Работаем очень мягенько от центра к периферии, снизу вверх. Лоб тоже деликатно обрабатываем. Снизу вверх, не перерастягивая. Зону вокруг глаз мы вообще не трогаем роллером. Мы мягко можем ее руками, поглаживающими движениями или похлопывающими проработать. На этом все. Если вы хорошо прогоните свою лимфу, то у вас и так уйдут отеки. Поэтому прошу не перерастягивать зону вокруг глаз. Следующим этапом, не ежедневным, но 2-3 раза в неделю, пожалуйста, никто не запрещает, нанесение маски лица. У меня она вот такая вот гелевая сегодня. Я ее мягенько наношу точно так же по массажным линиям. Вы можете наносить ее руками тоже, можете наносить кистью. Сейчас как бы это очень популярно. Продаются разные красивые кисточки, я только за, но при одном условии, если вы потом эту кисть хорошо обработаете, вымоете точно так же в теплой водичке с мылом и будете ее правильно сохранять, то есть она у вас не будет валяться там где-то на полу, в углу, там где пыль и грязь и где различные микроорганизмы, если она будет влажная, заведутся в ней очень быстро, поэтому или соблюдайте все нормы гигиены, или же наносите любые маски на лицо своими чистыми руками. Так, маску я нанесла, 15 минут я с ней хожу, далее я смываю. Лицо свежее и благодарное. Так, и завершающий этап. Опять-таки после контакта с водой личико можем протонизировать. Завершающий этап – это увлажнение и питание. Я наношу сначала сыворотку. Если у вас нет, ну ничего страшного. Но крем, конечно, у вас обязан быть. Вот. Сыворотка. Наношу я ее тоже очень такими мягкими круговыми движениями. В идеале иметь, конечно, средство отдельное для области вокруг глаз. Нанесла я ее вот себе
на шею и такими вбиваю подушечками пальцев очень мягенько похлопывающими движениями. Сыворотка впиталась. Завершаем все кремом. Крем у меня тоже с дозатором. У меня гелеобразная такая текстура. Вот такой вот домашний уход. Берегите свое лицо, любите его. Оно у нас одно. Леночка, ти можеш нам показати, поділитися твій щоденний догляд за волоссям? Що ти робиш? Розказуй, показуй свої секрети. І так, дівчатка, щоденний догляд за волоссям. Помилимо наше волосечко шампунем двічі. Дівчатка, перший раз ми змиваємо весь бруд, наші всі хімічні гелі, пінки, лаки, все, що ми наносили на наше волосся. Ми беремо шампунь, спінюємо на корінні і залишками мильної піни ми промиваємо основну довжину волосся. А другий раз ми беремо трошки менше шампуню, теж спінюємо і змиваємо. Беремо кондиціонер, теж небагато. Використовувати його обов'язково, тому що нам треба розплутати волосся. Особливо це стосується фарбованого волосся, освітленого волосся. Для того, щоб ми механічно його не пошкодили, не видерли ми його звідси. І ми замотуємось у рушничок. Ми ходимо декілька хвилин, щоб зайва волога в нас відійшла до рушничку. Деякі такі тюрбанчики роблять. Да? Я все-таки люблю, щоб волосся спадало по природньому його росту. Знімаємо рушничок і трошечки ось такими от рухами забираємо зайву вологу. Отак. Не робимо, тому що ми механічно його пошкодимо. Можемо використати, якщо у вас гарний гребінець, можемо використати для росії. Ну, бачите, вже в мене так воно підсохло гарненько. Далі беремо наш незмиваємий догляд. Бризкаємо. І гарно-гарно. Вмасуємо все це наше волосечко. Так. Тепер беремо олійку, шовк для волосся. Розігріваємо. І наносимо по довжині волосся. Теж масуємо. Масажка. Такий. Ну і в принципі все. Ми готові вже до того, щоб висушити наше волосся, зробити укладання. Але знаєте, про що ще вам хочу розповісти? Я пішла в аптеку і спеціально подивилася, що ж ви можете на карантині там собі прикупити, якщо не замовляти або зачинені ваші професійні улюблені крамнички. Я там знайшла ампулку, згадала дитинство, це пацієнт формула. Там є для догляду за шкірою головою, а є за шкірою і за довжиною волосся. Але це ми наносимо до олійки, тому що ми олійку нанесли вже, там буде погане, не таке гарне проникнення ампулки. Але як ми наносимо ампулки? Ми розділяємо наше волосся на такі проборчики. Крапаємо, тут є такий носик. Крапаємо і втираємо. Масажуємо і втираємо. Наступний проборчик. Раз, покрапали і втираємо. І втираємо так по всій голові. І на довжину десь у вас залишиться половинка, і зберете робити так. І теж масуєте його. Також я знайшла в аптеці лікувальні шампунчики Алатон. Краще купити щось, мені здається, аптечне і перевірне вже таких старих
фірм, ніж інші такі. До речі, що стосується олійок кокосових олійок, як ви любите, да? Що я б вам радила буквально декілька слів. Дівчата, кокосова олія, вона має бути для волосся for hair, не у їжу, дівчатка, не у їжу, не ті олійки, які ми використовуємо для смаження волосів. Це мають бути спеціальні продукти для волосся, тому що іноді, використовуючи таку олійку, дівчата кажуть, ой, ну, щось в мене просушилося волосся, а воно дійсно просушиться, тому що кокосова олійка, вона знімає усі ці ваші засоби по догляду за волоссям, які ви використовуєте щоденно, особливо, якщо вони на силіконах. Кокосова олія їх просто знімає. І тому вам здається, що мене були таке гарне волосся, а зараз воно якесь сухеньке. Тому, дівчатка, беріть кокосову олійку або олійки, які міксовані, да? Але це спеціально для волосся. Не змішуйте їх. Ну що, я переходжу до укладання свого волосся. Вам бажаю краси і гарного настрою. Дівчата, я вам дуже вдячна за те, що вийшли зі мною на зв'язок, за те, що поділились цінною інформацією для усіх жінок. А ви, шановні глядачі, обов'язково записуйте ці поради, користуйтеся їми. Адже усьому треба шукати свій позитив. Сидячи вдома на карантині, це ідеальний момент змінити щось у собі, відновити свій організм, не знаю, там започаткувати нові звички для себе. Тому залишаємось вдома, вам усього найкращого, здоров'я 36 на 6. І я нагадую, якщо ви хочете бути гостею наступної програми, обов'язково напишіть нам. А ще найголовніше, підписуйтесь на наш YouTube-канал, коментуйте там програму і дивіться нас у соціальних мережах. І з вами був домашній відеоблог жіночого ток-шоу 3G+M. І я, Катя Лунгу. На все добре. Па-па!